Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять інвертори, генератори, інструменти, запрошую в групу Viber. Вона відкрита, посилання є знизу в тексті. До вашої уваги, зараз це актуально, хочу розповісти про найпростіший інвертор. Самий простий інвертор – це автомобільний інвертор. Звісно, перед вами самий крутий автомобільний інвертор дуже відомої американської фірми, який офіційно постачається на ринок в Німеччині, і звідти мій син його передав. Як на мене, це ідеал, але, звісно, треба ж завжди мету мати ідеальну. Звісно, ці інвертори бувають звичайний автомобільний інвертор, якого завдання перетворити 12 вольт в 230 вольт. Вони бувають з правильною синусоїдою і з ніякою, з неправильною, з модифікованою синусоїдою. У кожного інвертора написана потужність. Не завжди вона відповідає дійсності. У цього інвертора я випробовував його. Він тримає 3 хвилини навантаження 2 Вт, потім повідомляє, що йому не подобається так довго, і через 30 секунд він виключається. Звісно, безкінечно довго він може тримати навантаження 1 кВт. Тому цей інвертор, як на мене, достойний уваги. Якщо ви бачите цю фірму, можете купляти. Про що я хотів розповісти? Який принцип роботи цього інвертора? Для того, щоб вам треба було споживання давати на котел, для правильного синусоїду, або на якесь чутливе обладнання, або взагалі на любе обладнання 230 вольт, для цього вам треба мати сам інвертор, мати акумулятор, можна декілька акумуляторів. Якщо ви в приміщенні ставите, в жилому приміщенні, де ви живете, бажано ось такі гелієві акумулятори, які не виділяють пари. Звісно, треба мати зарядний пристрій, якщо він не передбачений в інвертори. Але дешеві, прості інвертори автомобільні, вони не мають зарядних пристрій. Зарядний пристрій бажано мати інтелектуальний, який не дозволяє повністю розрядитися акумулятору, не дозволяє закипання, виділяння парів. І саме головне, коли ви зарядили акумулятор, більшість цих зарядних пристроїв, вони відключаються. Якщо вольтаж акумулятора впаде, він не включиться. Тому у мене досить давно таке обладнання в моєму гаражі стоїть, і воно працює з нормальним зарядним, який при зниженні вольтажу він знову включається і дозаряджає. Звісно, ще такий нюанс. Треба інвертори вибирати такі, які відключають цю систему і не дають акумулятору глибоко розрядитися. Оцей інвертор, він попереджає, коли у вас буде коли вольтаж акумулятора буде менше, ніж 10,4 вольта, він попереджає. І через 2 рази попереджає, і потім відключається. Він не дозволяє акумулятору розрядитися менше, ніж 50%. Ці акумулятори не люблять глибоких розрядів. Вони служать 5 років, ці служать і 10 років. Але єдине, цей менший сприймає глибоку розрядку, цей більше сприймає, не любить глибоку розрядку, але вони обидва не люблять. Тому я не рекомендую акумулятор глибоко розряджувати. Звісно, є ще літій-іонні акумулятори, вони, в принципі, дозволяють більш глибоку розрядку, у них більше циклів, але вони значно, дуже значно дорожчі. І треба дуже звертати увагу, якщо ви з автомобіля його монтуєте, то треба звертати увагу на якість виконання робіт майстром, який з бушного автомобіля їх знімає і компонує акумулятори з тих блоків.
Тепер давайте перевіримо синусоїду. Зараз підключена ось через це осцилограф. Це в мережу я відкнув. Бачимо ми ось таку синусоїду. Як ми бачимо, синусоїда трошки неправильна, навіть від мережі. Давайте подивимося, яку синусоїду видає наш. А він видає практично ідеальну синусоїду. Як ви бачите, вона. Ви бачите, при підключенні інвертора синусоїда виходить взагалі практично ідеальна. Звісно, ми можемо порахувати частоту, ми можемо порахувати вольтаж, але не будемо цього робити. Тому звертаюсь до мене, запрошую в нашу групу, де ви зможете почерпнути необхідну інформацію, де ви зможете купити генератор, купити, можливо, інвертор, можливо, якусь зарядну станцію, яка вам буде в нагоді при довгих відключеннях електроенергії. Обращаюсь к росіянам. Пошли вон з моєго каналу, пошли вон з моєї країни. Вам не місце в цивілізованому світі. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.